Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні у мене в планах підживлення троянд монофосфатом. Потрібно було це давно вже зробити, але я не встигаю, тому вже зроблю, коли зроблю. Хоч так. Але перед тим мені потрібно зібрати оте все сухе, що попадало. Оці пелюстки, бо вони, якщо придивитися, ось вони покриті пліснявою. Тому я зараз все це позбираю, а потім буду підживлювати. І ось так вам. Я почистила все, бачите, все чистеньке. І ще порихлила трошки під кущиками при стовбурове коло. І тепер буду підливати розчином монофосфату. Трохи, щоб було легше і швидше, ну мені так зручніше, наприклад, я наливаю в ємність, така в мене є ємність, тут 8 відер в цій ємності, і тут буду розводити розчин, ось монофосфат. Виглядає він, зараз покажу вам, ось, як цукор або крупна сіль, десь так от, чистенький, біленький, і як цукор. Скільки потрібно на відро, щоб зробити розчин? Ну, отак, без чубчика ложка, бачите? Трошки знята. Отак. Тут 8, то мені потрібно 8 ложок. Все. Тепер мені потрібно це розмішати добренько. І є в мене відерце отаке. Тут 4,5 літри, а тут 10. Скільки підливати? Під кущі чайно-гибридні, флорибунди, дорослі кущі, які вже не перший рік ростуть у вас, не молоденькі, я маю на увазі, то під них потрібно 5 літрів. Виливати. Кущі, які маленькі, є бордюрки, наприклад, туди можна налити під них 3 літри. Під кущі, такі як плетисті, вже дорослі кущі, теж не ті, які ви тільки посадили, під дорослі кущі можна вилити 8 літрів розчину, 8-10 навіть. Ну, тепер почну працювати. Одне корито я вже використала,
мені вистачило, ну, приблизно на пів розарію менше. Так я поливала, воно ж не одразу все всмоктується, то я оце відерце на два кущі. От, і потім, поки я набираю наступне відерце, воно трошки всмокталось, я ще раз на два кущі. І так по 5 літрів на кожен кущ в мене вийшло. Після того, як я зроблю це підживлення монофосфатом, ну, приблизно через тиждень, може раніше, як трошки земля просохне, щоб не в болотякі, а трошки вона була вогка, але не болото, то я буду насипати по 30 грамів на кущ оце доброго калійно-магнієве. Це доброво потрібно вносити сухим способом, ну я так вносила, принаймні. Я і монофосфат вносила якось теж сухим способом, але мені так скоріше пролити і все. А вже калімагнезію потрібно теж зробити таку канавочку, туди просипати і обов'язково загорнути. Що потрібно мені зробити ще з своїми трояндами, я вже почала. Ось, ви бачите, це принцеса Шарлін де Монако. Я вже прибрала листя в неї, ну, досить високо, десь сантиметрів 60. Я почала прибирати листячко. Листя все одно скоро впаде, але в нас на півдні, поки воно впаде, то щось підхопить з землі. Все одно так чистенько зібрати все неможливо. Ось, бачу, десь все ж таки залишилось листячка. От, і через листя може потрапити хвороба, якісь грибки, бактерії, тому краще прибрати його. І так згодом я потихеньку, потрохи буду все ж таки прибирати, намагатися так повище прибрати листячка. Поки вони ще квітують, то деякі кущі я не буду чіпати. От, наприклад, як Лінда Белінгем, подивіться на цю красуню. Ну, краса, вона вся наче перший раз квітує. Так їй подобається ця погода, що вона квітує добре. Бачу тільки, що на ній ось з'явилась несправжня борошниста роса, декілька листочків. Потрібно обрізати. Кажу вже вам цю красуню. Отакі кущі я буду залишати. Тому що, ну, шкода обрізати. У нас ще тепло і буде, може, і місяць тепло. Подивіться ще на ювілей принца де Монако. Теж кущ весь в бутонах. По однієї квіточці, але весь в бутонах. І це перший рік я його пересадила. Навесні пересаджувала комом землі. І ось він, красунчик. Такий я не буду чіпати, а ось отакі гілочки, це, боже, як її звуть, новенька, мадам Анізет. Ох, красуня яка. Боже, там зсередини така підсвітка, наче бускова, ніжна-ніжна бускова. Ну, така вона гарна. І аромат в неї якийсь. Шада, ану, перестань. І аромат в неї якийсь такий приємний-приємний. А ось цю гілочку, ось подивіться, вона височенна, мабуть, метра два більше вигнала. І вона пуста. Тут немає навіть натяку на пуп'янок, навіщо вона мені потрібна. І я її обріжу так покоротше. Отак, десь метр зріжу. Робити зрізку обов'язково потрібно от в такий сонячний день. Сухий, сонячний і... Краще робити до обіду десь, щоб до вечора, у нас же зараз дуже швидко темнішає і ніч наступає, то краще зробити так, щоб воно встигло, зрізи встигли просохнути і не підхопили вночі з туманами хворобу. Які ще роботи я буду проводити в розарії? Я вже ось поставила підпори такі і буду... Ось цю я вже підв'язала, зараз вам покажу. Це Хайнц Вінклер або Амаша Барбара. Бачите, я її вже підв'язала, але опору не поставила.
поставити опору, підв'язати, тому що зараз ще оцю покажу вам. Бачите, вона підв'язана, в нас дуже сильні вітри, і коли немає опори, то кущ від вітру, він отак хитається. І коли хитається, отак, бачите, вона колюча, не можу показати, отак розхитується. І коли кущ розхитується навколо коронневої шийки, утворюється така порожнина. І ну, так досить велика палець. І туди, ну, мороз, коли, то може вимерзнути бруньки, які знаходяться вище щеплення. Тому краще їх підв'язати на зиму, щоб вітром не розхитувала отак кущ. Бачите, я розхитую, і ось отак потихеньку воно і буде порожнина там навколо. А коли кущ підв'язаний, то опора тримає його, і цього не буде. Це троянда чотирьох вітрів. Ось такі їлочки, вони вже як плетиста. Ось тут ельф і ця, що це айсфогель. І вона майже така ж сама вигнала. Ну, такі пообрізаю. І вже коли я все це зроблю, то потім вже зроблю обробку перед зимою троянд. Чим буду обробляти, я вам потім скажу, зніму відео. Ну, начебто все розказала, які буду роботи проводити з трояндами. Дякую вам всім за підтримку каналу мого. Дякую вам за ваші репости, коментарі, за ваші перегляди. О, в мене вже тут перетекло. Дякую, дорогі мої. Бажаю вам сонячного, теплого, мирного дня, щоб ви все встигли поробити до початку зими. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашими молитвами і допомогою Божого захисту їм і повернення всіх-всіх додому живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!